день, дорогі діти! З вами літературна скарбничка. Сьогодні прочитаємо з вами вірші Миколи Корсюка. Збірочка під назвою «Зайчикова книжка» була видана Союзом українців Румунії. Вишивальниця. Як верталась мишка з школи, заглянула до стодоли. Може, на котрій з полиці знайде пригорщу пшениці, аби голод вгамувати, а тоді піде до хати. Зазирнула у бочечки, там лиш давні сорочечки. Сорочечки поношені, давні, ще від'їнені. Подивилась в бербениці, там ні бринзи, ні пшениці. Мишка стала вже гадати, і з чим вернеться до хати. У кутку лежали дині та ще пересохлі скрині. «Що ж стоїш ти, недоріко, підніми хоч одне віко, ти не вперше тут, в стодолі, гуляєш по своїй волі. Рідні тобі всі тут нірки, усі дірки і задвірки, тож ти довго не варися, силами всіма зберися. Он в кутку старезна скриня, ти ж бо її господиня». Мишка довго не гадала, бо запахло куском сала. Одна йшла у скрині дірку, де ходила на вечірку. Що за диво, Боже мій, там у скрині престарі знайшла полотна сувій, та ще голку та волічки, давньої кавалок свічки. Стала все те витащати, нести до своєї хати. Поки принесла, спітніла і вже їсти не хотіла. Зважила всепильним оком і побігла боком-боком. Вдарилась від сміху в поле, аж дзвеніли всі підлоги. Дрібцювала дрібні ніжки, тепер майте терпцю трішки. Бо мишка бере волічки, в гостру голку устромляє, вишивати починає, а що вийде, ще не знає. У люстерку подивилась, вишивати заходилась. А над рано, коли сонце заглянуло у віконце, кинуло всю позолоту на її скромну роботу. Мишка з дива очманіла, усім тілом затремтіла, бо з полотенця гляділа така ж мишка, срібно-біла. Рано винесе із хати, щоб усіх подивувати, а вже завтра, у суботу, в школі виставить роботу. Хоч та мишка невеличка, але в неї є сестричка. І наступний віршик, який ми з вами прочитаємо, називається «Лисеня і зима». Жило в лісі лисенятко, з ним матуся та ще татко, три сестрички і брати вміли все собі знайти. Була мова і розмова, все від слова і до слова, і доречна, і розумна, мудра та ще многодумна. Були ради і поради, як в ліску добитись влади. Були гулі і розгулі, кукали радо зозулі, на галявині косулі, кізоньки собі все люлі. Та померкли враз луги, все замовкло докруги. Знявся вітер з-поза гір, всі сховалися до нір. А молоде лисеня, що не бачило ще сніг, рано вранці, як продніло, ступило через поріг. Озирнулось, здивувалось, коли вийшло на поріг. Що йому за ніч наснилось? Дивне сиплеться згори. Подивилось, розгубилось, що за світ став через ніч. Носик догори звело і присумно тявкнуло. Розглядаєсь на все біч, розгубилось та дарма, бо й небес уже нема. Стрясло сумно головою, за поріг легко ногою ступило та боязливо. Що воно те за диво? Чом повсюд біле таке, і холодне, і вогке? В лапку взяло отой сніг, поклало собі на ніс. Ой, холодне, аж пече! Зразу ж з мордочки тече. Нехай буде вже оте, воно лапкою змете, і змете, змете саме, на весь вік вже знатиме. І побігло за поріг, бо вже знає, що то сніг. Добре, що тепла нора,
бо прийшла зимна пора. Хто хоче прочитати більше віршів, написаних Миколою Корсюком, може дістати цю книжечку в Союзу українців Румунії і прочитати досхочу.